Поліція затримала розбійне угруповування, жертвами якого ставали водії вантажівок. Так, правоохоронці дізналися, що найближчим часом зловмисники планують організувати на трасі чергову засідку. Цього разу на водія далекобійника, який прямував з Одеси до Запорізької області, маючи при собі готівку на суму 370 тисяч гривень. Щоб зупинити фуру, спільники ретельно підготувалися. Провели візуальне спостереження за авіапідприємством, звідки виїхала жертва. А на автозаправці непомітно порізали шини вантажівки. Потім дочекалися вимушеної зупинки фури в Херсонській області та перед світанком напали на водія. Розбійників узяли на гарячому. У них вилучили ніж, газовий балончик, стяжки та балаклави. Наразі за процесуального керівництва обласної одеської прокуратури слідчі поліції вручили їм підозри за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Наразі зловмисники затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.